Ковід наступає. Кількість хворих, у яких лабораторно підтвердили коронавірус, росте і в зеленій карантинній зоні Дніпропетровщини. Госпітальні бази потрібні знов, існуючих місць може не вистачати. Тому в обласній лікарні відкривають додатковий корпус для хворих на COVID-19. Це будівля старого хірургічного корпусу на 5 поверхів. Тільки за вихідні у лабораторії лікарні методом тестування виявили коронавірусну інфекцію 26 людей. Наразі в лікарні 24 пацієнти, 6 із них у реанімаційному відділенні, двоє у вкрай тяжкому стані. Медики повідомляють, вік пацієнтів, які зараз знаходяться у реанімації, здебільшого старший за 60 років. Останні два дні наша лабораторія, больниця Мечникова, 26 человек определило как больных ковид. Это те анализы, которые поступают у людей, проходящих диагностику с другим заболеванием. Это не специально выбранные какие-то тестированные больные. Уже 26 человек за субботу и воскресенье. Это очень много. Идет рост. И мы сегодня думаем, в первую очередь, открытие еще одного корпуса больницы Мечникова, пятиэтажный корпус старого хирургического корпуса больницы Мечникова будет открыт только для лечения ковидных больных. Там находилось 4 отделения, и мы их переоборудовали все под лечение этой группы тяжелейших больных.